Всім привіт! Майстри, які займаються айфонами, напевно вже побачили цю коробочку і вже приблизно розуміють, про що йде справа. А ті, хто це бачить вперше, я скажу, що ми сьогодні будемо розглядати новий програматор від QianLi iCopy Plus 2.2+, який вже може підтримувати 14+ айфони. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Антон, і погнали розглядати новенький програматор. Головна особливість програматору QianLi, що за не досить великі гроші вони пропонують більшість функцій, які підтримують програматори за всі гроші світу. І давайте ми розпакуємо і подивимося, що входить в комплект нашого новенького програматора. Одразу нас зустрічає інструкція флаєр на двох сторонах з трьома мовами, де показується, як і що підключати. І тут також написано підтримку моделей з доповнювальними модулями. Тобто TrueTone можна прошивати від 8 до 13 серії айфонів. Touch, Light Sensor, вібромотор можна перевіряти від 7 до 10 айфону. Записувати чіпи від 6 до XS Max, а перевіряти акумулятор та його піднімати від 5 до 13 айфону. Ну а тепер повернемося до реальності, а не до теорії. У нас в комплекті йде сам програматор з трьома кнопками, платкою, яка встановлена для дисплею, що підтримує до 11 Pro Max айфону, платка для акумуляторів до 14 Pro Max айфону та платка, яка перевіряє кабель Lightning. І окремим модулем у нас йде ось така коробка з блоком живлення та платкою для ремонту Face ID, яка підтримує від 10 до 14 айфону. Сам програматор у нас маленький, монолітний, заряджається по кабелю Lightning. Тобто за допомогою цього програматора ви зможете на дисплей айфона під час заміни перепрошити TrueTone на новий дисплей. Також ви зможете перепрограмувати акумулятор, змінити цикли, ємність та інші параметри. Та перепрошити та відновити Face ID, якщо він не працює на айфоні. Також при підключенні до комп'ютера та авторизувавшись в спеціальному програмному забезпеченні від цього програматору, ви поширюєте список функцій та можливостей, з якими ви зможете працювати та ремонтувати запчастини. Що ж, про функціональність ми розповіли, а тепер давайте коротко пройдемось по тестам. Я підключив вже платку для акумуляторів, включаю затисненням кнопки «Програматор» та підключаю акумулятори від механік для iPhone XS Max зі збільшеною ємністю. Ми просто беремо, підключаємо коннектор, і програматор нам вказує, що це модель iPhone XS Max. Контролер акумулятора у нас стоїть оригінальний. Ємність максимальна, яка зараз на акумуляторі, 3700 мАч, і ємність складає 117%. Також при заміні акумулятора на новий ми зможемо кнопкою Read «Читати інформацію», підключити новий акумулятор та кнопкою Write «Записати». Тобто все дуже просто. Та в акумулятори від 11 серії нам все одно прийдеться контролер перекидувати на нову банку та ставити шлейфобманку, яка тримає нові параметри ємності та зносу акумулятора. Я вже за кадром замінив платку для прошивки TrueTone, але вам покажу, що замінювати її не складно. Тут є невелика камірка, за яку ми можемо потягнути. Платка у нас складається з однієї сторони роз'ємів для шлейфів, а з іншої конектори, які приєднуються до самого програматора. І ми просто прикладаємо в формочку та притискаємо. Включаємо наш програматор і будемо дивитись на TrueTone нашого iPhone X. Дисплей у нас теж від Mechanic, модель iPhone X OLED. Підключаю шлейф сенсору, і всі параметри вже швидко зчитались. Всі параметри TrueTone, та в кутку у нас написана модель iPhone X. Ми так само будемо натискати читання кнопкою Read та підключати новий дисплей та натискати кнопку Write, щоб записати на нього прошивку TrueTone. З Face ID у нас так само. Ми підключаємо платку до програматора та підключаємо до неї дот-сканер від Face ID. Заживлюємо цю платку блоком живлення, який йде в комплекті, включаємо програматор і підключаємо до комп'ютеру. І в застосунку на комп'ютері ми можемо побачити всі параметри Face ID, зчитати прошивку, потім ставити шлейф-обманку, яка записує дані, записати в неї відредаговано прошивку і вже підключати до iPhone Face ID з новеньким шлейфом. Тож ви побачили всі функціональності нової моделі програматора QianLi iCopy Plus 2.2. З таким програматором вже набагато легше буде ремонтувати нові моделі iPhone, аж до 14 Pro моделі. Коротко, ми зможемо відновити Face ID, ми зможемо запрограмувати акумулятор з новим шлейфиком та зможемо прошити TrueTone на більш старих моделях iPhone. Та й від себе наголошую, що з кожною новою моделлю програматора вже легше ремонтувати старі моделі айфонів та вже можна брати в ремонт без ризику новіші моделі до 14 Pro Max. Я думаю, що колись вже і програматори не будуть потрібні, бо колись, може, вийдуть шлейфіки, які програмують та обходять помилки без участі самого програматора. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати інші наші відео. Та не забувайте про колокольчик, щоб не пропускати нові випуски. Ви були на каналі GSM Forsage, вдалих вам ремонтів та до нових зустрічей!